Екс-командувач Збройних сил США в Європі Бен Ходжес впевнений, що взимку відбуватиметься зовсім не затища. Вже зараз ЗСУ створюють для себе правильні умови. Про це пише Радіо Свобода. Саме зараз на фронті і в тилу формуються умови для вирішальної фази кампанії, пояснив Ходжес. У Російській Федерації уже готуються до майбутньої поразки в Україні. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, передає ТСН. Водночас окупанти планують проводити нові та більш потужні хвилі мобілізації. Вони мають зрозуміти, що уникнути війни, не поваливши режим та не відійшовши з окупованих територій, не вдасться, наголосив Юсов. Війна не може завершитись перемогою Росії та окупацією України. Про це сказав високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. В Європі трапляється громадська думка, ніби чим довше ми допомагаємо Україні, тим довше триватиме війна. Але мислити так помилково, цитує Бореля видання «Факти». А ЄС продовжить підтримувати Україну заради її перемоги.